Вітаю, друзі. Ну що, вир подій, треба розібратися, що відбувається. Атаки, 40-денне примушення до миру, вибори, зливи інформації. Про все це та інше, і куди рухається країна, ми будемо обговорювати сьогодні з фаховим політологом, викладачем Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, щиро вітаю. Вітаю. Скажіть мені, будь ласка, от сьогоднішній обстріл, черговий військовий злочин рашистів, знову ракетно-дроновий удар по цивільних об'єктах і населенню, знову били по містах. В Києві відомо вже більше, ніж про 20 загиблих. Знову масований удар по столиці. Знову рашисти використали стару тактику нацистів з часів Другої світової. Вони не люди, а біосміття, ми це знаємо. Але ж президент заявив, що триває 40-денна операція по примусу Росії до миру. Це і є та операція? Це точно примус? Це в цій операції така ж доля, як і у того плану перемоги Зеленського, який ми всі пам'ятаємо, але який чомусь не реалізовується? Ну, я думаю, що все ж таки ця операція – це окрема історія, тому що вона доручається конкретним службам. І давайте констатуємо, що ці служби вміють робити свою роботу. Ми теж кожен ранок заперечуємо. Да, ми теж кожен ранок бачимо, як палає на Росії. Причому Україна, ну слухайте, це береш дві новини, да, там 20 будинків в Києві, там НПЗ на Росії, чи там 2 НПЗ на Росії. А тут 20 житлових будинків. Причому там Reuters чи якась там Аль-Джазіра, я бачив сьогодні, да, викладають відео, фото, і ну очевидно, що це ніякі там не військові об'єкти. Тому ну Росія робить те, що вона робила би за будь-яких обставин. Це треба розуміти. І мені здається, що такі удари це ну очевидно не відповідь там на наші операції. Тому що ще раз кажу, росіяни це роблять 5-й рік. Мені здається, це більше відповідь тим, хто зараз чомусь вважає, що війна йде там прямо до завершення, що от вона може там ледь не в будь-який момент закінчитися, і ми можемо займатися, не знаю, політикою, там виборами, наприклад, чи ще якимись речами. Я, до речі, чому про це згадав? Тому що коли я от зранку там ну стрічку відкрив, як і ви, мабуть, да, в Фейсбуці, то в мене практично там кожен другий допис це люди, хтось близький до політики, хтось дуже далекий від політики. Вони всі пишуть, типу, які вибори, які розмови, які там взагалі теми, які там з'являються на Банковій. Треба нові там ще додаткові плани, просто що з цими покидьками робити, що їм ще палити, як їх, в принципі, там знищувати ну, через те, що вони роблять. Треба там, не знаю, план поїздок знову по всім європейським столицям і збирати знову ці ракети, там, Петріоти, тому що вони знову ж били балістикою, і очевидно, що скільки там, 25 ракет, здається, збити не змогли, да? Тому що просто, я так розумію, перехоплювачів не вистачає. Де можуть, збивають, де є ну, моменти, коли не вистачає, ну, на жаль, не вистачає. Тобто, це там ще циркони, які ми, на жаль, не ловимо. Це да, кілька ж разів ми ловили, але знов-таки там на циркон треба просто не одна ракета, там треба 3 ракети, ну, там 5 цирконів, 15 ракет Петріотів. Да? Для розуміння, 15 ракет – це цифра, яку нам нещодавно передали як великий пакет допомоги там Німеччина. 15 ракет, не 150, 15 ракет. Тобто це фактично там 5 ракет зупинити, якими б'ють росіяни. Тому тут, я думаю, питання в тому, що Путін поки зупинятися не збирається. Всі заяви, які ми чуємо від ну, його там найближчого оточення, це заяви про продовження війни. І мені здається, що в нас теж повинна бути відповідна риторика. Риторика не про те, що ми як там будемо проводити вибори і так далі, а риторика, що ми будемо робити в найближчі місяці, щоб зупинити цю навалу і не дати можливості росіянам робити те, що ми, власне, робимо. Погоджуюсь на 100%. Пане Ігоре, у нас співпадають думки. Ну, гаразд, може ми просто на одній хвилі. Але в мене в стрічці, я дійсно підтверджую це, величезна кількість людей, яких я моніторю, і які мають взагалі протилежні погляди від моїх. Вони пишуть те ж саме. Тож це сьогодні, мабуть, точка консолідації в суспільстві. Ми не хочемо виборів. Ми хочемо нанести удар по нашому ворогу. Для цього треба консолідувати суспільство, але ми знову бачимо ці вкиди, все інше. І, до речі, хочу сказати, що величезна подяка титанам із протиповітряної оборони, які зменшили можливу шкоду, яка могла бути. Це вони зробили неймовірно. І нашим партнерам, які віддають нам те, що зараз можуть. Хоча, відверто, мені здається, трохи наша влада не допрацьовує, тому що з Японією, наприклад, тих комунікацій, які могли би бути, не вистачає. А Японія, хочу нагадати, має не тільки запас
цих ракет, а ще й виробляє їх. І треба про це говорити, і треба збільшити. Не треба розповідати казки. Нам дадуть ліцензії, не дадуть Україні ліцензії. Ну, треба це сказати. Не дадуть, не довіряють українській владі і, після багатьох причин не довіряють. Треба комунікувати з тими, хто може це робити. І треба це робити. Тому тут я погоджуюсь з вами на 100%. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, взагалі, тема виборів, вона трохи для пришиблених? Чи дійсно вважаєте, що потрібно проводити вибори? Може і ми пришиблені тоді, якщо ми не погоджуємось. Давайте напишіть в коментарях, потрібні вибори прямо зараз, от під час війни, коли все це відбувається. Чи вибори можливі тільки після того, як закінчиться гаряча фаза війни? Напишіть, будь ласка, ваша думка буде врахована. А ще поставте вподобайку. Це важливо, це підтримка каналу і допомагає каналу працювати. Підпишіться, поширте відео. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також куди закинула вас доля. Звідки ви дивитесь наш ефір, куди вас закинула доля, наближаєте або, не знаю, чекаєте на перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я дякую вам. До речі, у мене сьогодні один товариш залишився без квартири, але з життям. І він, і дружина, і донька залишилися живі, а квартири в них більше немає. От я хочу всім сказати, що не ігноруйте тривогу, не ігноруйте, це страшна ситуація, але краще залишитись без квартири, ніж щоб потім сумували всі ваші близькі і родичі. На днях міністр оборони Федоров заявив, до речі, що небо України захищене. І сьогодні ми побачили, що не лише ракети, а й шахеди все ще залишаються загрозою, яку не нейтралізували. А ще 1 липня, нагадаю для всіх нас, ми повинні були побачити реформу ТЦК. Замість неї чергова гучна заява про те, що Міноборони запускає грантовий конкурс, мета якого створити людиноподібних роботів для виконання бойових завдань, зниження ризику для українських військових. Ідея супер. Але це і є така реформа ТЦК? Чи знову одною новиною намагаються перебити інше, новою і піар понад усе? Чи може варто все ж таки схаменитися і почати працювати? Бо ми ж всі чули, буде запроваджена реформа ЗСУ, буде реформа ТЦК, буде роботи-гуманоїди, є чисте небо. Може досі? Чи ця влада вже не може зупинитися? Я хочу дійсно зрозуміти, бо ми ж розуміємо, жити в технологіях можна, але не факт, що країна виживе. І треба навіть, але за умови, що в тебе є база і в тебе є можливість це робити. А як ти зробиш ці технології, якщо в нас тягнеться відома історія з виробником роботизованих комплексів, якого хочуть видати до Росії? Чесно, от для мене це така, знаєте, трошки парадоксальна ситуація. З одного боку ми запускаємо, тезу про людиноподібних роботів, а з іншого боку ледь не хочемо видати людину, яка допомагає Україні. Це знаєте, це, як кажуть філософи, когнітивний дисонанс. А давайте я додам трохи, чого ви ще не знаєте. Сьогодні в нього були слідчі, які вже намагаються йому шити щось по виробництву НРК в Україні. Звідки взяли частоти? Хто вам дає гроші на НРК? Виробництво зброї іноземцям в Україні – це злочин. Я не жартую. Він мені сьогодні телефонував, і ми з ним розмовляли. І я не можу зрозуміти, що відбувається. Він каже, да почекайте, я хочу робити НРК, і я роблю їх для ЗСУ. Я ж не для Росії їх роблю. Азов хоче, щоб ці НРК вироблялися в них і забезпечували всім необхідним їх підрозділи. А тут приходять, я хочу зрозуміти, що відбувається. І я поки розбираюся, це просто вам нова інформація, яку ще навіть ніде не була. Але це ненормально. Це взагалі ненормально. І що ми будемо... Це, до речі, показова просто історія, да, що якби з одного боку нас розказують, що ми це будемо розвивати, підтримувати, а з іншого боку всі такі ініціативи, по суті, душаться від початку і робиться це незрозуміло з якоїсь там причини. Але дивіться, от з приводу реформи, реформа ТЦК ще не стартувала, хоча її обіцяли 1 липня. У нас оновили, правда, правила бронювання, і вони стали складнішими. Почекайте, бо про бронювання ми поговоримо окремо. Так, я ж просто згадав, я ж кажу, що заяви там з приводу про просування цієї реформи ТЦК, я боюся, що її просто ще не докрутили до такого рівня, що її можна виносити в публічний простір, і вирішили ще трохи спробувати щось там десь поміняти. Крім того, ми ж бачимо, що ці скандальні історії, там виклики представників
представників ТЦК до Верховної Ради України, ну вони мають різні наслідки. Я прекрасно розумію багатьох, в тому числі і народних депутатів, які ну не сильно розуміють, а як так взагалі можна з парламентом там спілкуватися. Да? Коли останній там глава, ну, представник цього ТЦК прийшов, щось папірця зачитав, розвернувся і пішов. Вони там на жодні питання не відповів і так далі. І у багатьох депутатів просто мову повідбирало, тому що ну так не можна робити, як мінімум в парламентсько-президентській республіці. Ну з іншого боку, дивіться, Міністерство оборони ну якось намагається якісь там реформи кудись рухатися. Ну але тут проблема, скоріш за все, в тому, що ця історія про якісь можливі конфлікти, які виникають між міністром оборони і головнокомандувачем Збройних сил України, ну вони дійсно є реальними конфліктами. До речі, Федоров це фактично підтвердив сам в інтерв'ю. Він сказав, що да, є певні проблеми, є певні питання. У нас є незгода по цим, скажімо, питанням. І тут же ж тоді треба включатися, мабуть, Володимиру Зеленському, тому що він верховний головнокомандувач. Він в цій ситуації повинен відігравати роль або А комунікатора, або там роль Б арбітра, ну в певною мірою, да? Зводити їх якось і так далі. З іншого боку, якщо в тебе, наприклад, конфліктна є ситуація, то ти тоді повинен визначитися. Ну, ти на боці кого, да? Або ти їм обом кажеш, там, заспокоїлися, працюємо, робимо так, або ти обираєш якусь одну сторону. Ми не бачимо поки ні першого, ні другого, і кажуть, що у президента гарні відносини що з Сирським, що, власне, з Федоровим, ну, це чудово, ну, дійсно, я зараз без сарказму це кажу, але якщо, наприклад, взаємовідносини між ними не дозволяють якось активно розвивати ту реформу, про яку влада оголошувала, ну то якось треба ситуацію виправляти. Тому я думаю, що в нас буде як з першим етапом реформи. Що я маю на увазі? Її почнуть на пару тижнів, як мінімум, пізніше, і вона явно сильно здивує і не думаю, що приємно громадян. Да? Тому що єдине, про що зараз говорять, що повинно зникнути дійсно, це от так звана ця бусифікація, яка іноді там трапляється на вулицях. З іншого боку, ну от питаєш народних депутатів на ефірах, а що там по реформі, і вони дивляться на тебе, кажуть, а ми не знаємо. Нам ніхто не розказує, да, нас ніхто не інформує. Каже, ну от коли там Федоров був в Верховній Раді, але він перший етап реформи представив. Коли ми запитували про другий, він сказав потім. І каже, ми не знаємо, що буде, а є ймовірність, що прийдеться голосувати. Тобто вже другий етап вже без голосів не пройде, треба буде якісь документи приймати. Чому? Тому що одних постанов Кабінету міністрів не вистачить, треба буде вносити зміни в законодавство в тому числі. І вони говорять, а як ми за це будемо голосувати? Ну от як? Да, прийде Сирський, скаже, треба. Ну, я розумію прекрасно і головнокомандувача, він каже, нам треба нові бригади, нам треба там ще якісь нові речі. Да? В нього є абсолютна логіка там в певних заявах. А з іншого боку, там міністр каже, що та ні, ми будемо там іноземців набирати, ми будемо там роботами воювати. І я навіть більше і за цю ідею, тому що якщо є можливість зберегти життя українців, то треба цим користуватися, скільки би грошей це не коштувало. Але допоки це якось фантасмагорично виглядає, без якоїсь конкретики. Тому ну, може вона з'явиться. Але я думаю, що є ймовірність, що реформу теж розтягнуть на липень, можливо, частково на серпень, а потім вже тільки оголосять, що ми якісь там зміни вносимо і починаємо жити по-новому, як там раніше казали. Я можу вам сказати так, я спілкувався на минулому тижні одночасно спочатку з Міноборони, потім з Генштабом. І там є люди, з якими я спілкуюсь, і цікава ситуація. Обидва боки не готові взагалі шукати примирення один з одним. Я серйозно кажу. А військові кажуть, що, слушай, ну він же відірваний від реальності, він не розуміє. От він купив китайських автівок, там величезну кількість, але припинив ремонтувати бронетехніку, і у нас є величезна проблема. Ми йому кажемо, що нам потрібно оце, він каже, ні, ви будете брати оце. Тому що він так вважає, він комерціалізований. Він не розуміє, що армія – це не бізнес. А я кажу, гаразд, а ви намагалися пояснити? Да, намагалися, бачив, Гаврилюка і Мисюка вигнали взагалі з міністерства. Тому що вони намагалися перекласти з військового на цивільну мову, щоб він зрозумів. Потім говорю з Міноборони, вони мені кажуть, вони заскорузлі, вони нічого не розуміють, ми їм пропонуємо KPI, ТСЕ. Я кажу, тихо, почекайте. Але ви не розумієте дійсно, що відбувається. Може, їм медіатор потрібен, може ще хтось, не знаю. Але вони підтверджують те, що ви сказали. Президент не хоче втручатися
І, до речі, версія співпала ну, дуже сильно в обох боків. Вони кажуть, що президенту вигідно, бо нема об'єднання зусиль проти нього. Бо він зараз боїться, що всі популярністю Фьодорова, а тут Сирський може туди піднятись. Поки вони воюють один з одним, вони не будуть проти мене. Це ненормальна історія. Я коли це почув, кажу, почекайте, як це може бути? І тут почув ще одну цікаву фразу. Розумієш, президент сконцентрований на виборах. Йому зараз не до нас. І оце я почув і в Мінобороні, і в Генштабі. Це дуже погана історія. Дуже погана. До речі, насчет військових та іноземців це теж окрема історія. Тому що Генштаб каже, нам це потрібно. Але, почекай, для того, щоб це дуже смішна ситуація, на 10 людей, на одне відділення іноземців нам потрібен один перекладач-інструктор, один перекладач-командир, один сержант. Це так, для розуміння. Тож, 4 людини обслуги потрібно на цих 10 людей. Це перше. Друге, там є проблема. Повертаємось до Міноборони. Я між ними як чоловік. Мені ж треба розібратися в цій ситуації. Я кажу, дивіться, от є таке. Вони нічого не розуміють. Більше того, вони хочуть гроші зараз на арту, а ми гроші з арти хочемо кинути на іноземців. Я говорю, почекайте, але без арти не можна зробити щільний вогневий вогонь. Це щільний артилерійський вогонь. Бо коли йде наступ ворога, і я це розумію, як людина, яка сиділа в окопі, коли летіти впівіха проти ворога, її можуть заглушити ребом. А коли снаряд летить, його ніяким ребом не заглушиш. Тому потрібна арта нам, потрібна, і це треба пояснювати. Але ті люди, які не сиділи в окопі, на жаль, це зрозуміти не можуть. І мені здається, що цей конфлікт, який зараз відбувається, він, на жаль, не буде викорінений, тому що нема тої людини, яка би стала третейською суддею, мова про президента, а самостійно вони не готові знайти взаєморозуміння. На жаль, це так. Знаєте, оця політика divine et impera, яка була в стародавньому Римі, це чудово мабуть, для імперії, але це дуже погано для державного управління або публічного управління, якщо ми дивимося. Тим більше в країні, в якій точиться війна, проти якої ведеться війна, і навпаки, тут повинна бути певна централізація. Я, до речі, абсолютно серйозно це кажу, це нормально. Це нормально, тому що це повинно передбачати, в тому числі, взяття на себе відповідальності за певні якісь там речі і впровадження певних ідей. І взагалі сама по собі ідея трошки дивно виглядає, щоб вони проти мене не об'єдналися. Ми говоримо про людей, яких президент призначав, у якого є повністю повноваження їх призначити. Що ж ти тоді так людей призначаєш, що в тебе є якісь сумніви, що вони потім можуть виступити там проти тебе і так далі. Коротше кажучи... А знаєте, чому він боїться? Тому що він бачив, як об'єдналося декілька людей проти Єрмака. І оце його налякало. Це його тригернуло. І оце на цій ідеї, на цій хвилі, він каже, там же вони його збивали всі. Фьодоров, Арахамія, Буданов. І він це бачить. Свериденко, яку там Єрмак привів і поставив. І він боїться цього. Не пробачив Борисича, в принципі. Скажімо не так, Борисич не пробачив. Бо Борисич на короткому зв'язку з нашим президентом. До речі, про президента. Це теж така історія, що Єрмак пішов, але обіцяв повернутися. Знаєте, ми так про це намагаємося саркастично, іронічно говорити, але насправді це погана ситуація. Тому що зараз, з одного боку, ми дійсно можемо бути в такому періоді, коли є певне вікно можливостей для України. Це факт. І цим треба користуватися. Але для того, щоб цим вікном скористуватися, треба мати єдність, внутрішню єдність. І ця єдність, вона повинна бути не про те, хто які посади буде мати в майбутньому, а те, як ми будемо зараз виходити з тієї ситуації, яка, власне, є станом на сьогодні. Як бачимо, у когось іншого якісь інші пріоритети. Армія воює, фронт тримається, росіяни більше втрачають, ніж, скажімо, там отримують, і в цьому плані, мабуть, хтось вважає на Банковій, що ситуація під контролем і можна рухатися далі. Знаєте, я скажу вам те, що я казав нещодавно і Магді, і Шлінчаку, і ще таким людям.
Ну чому вас не чують? Ну ви ж даєте адекватні поради. Ну це ж треба брати і реалізовувати. На жаль, ми бачимо інших радників. Про президента. До речі, про те, що рашисти планують бити по Києву, було відомо за 72 години. Навіть Зеленський про це попереджав. Давайте відверто. Було ж таке? Було. Да. Але дехто, знаючи, що все це шкурнув до Ірландії, щоб потім сумним обличчям стояти на трибуни і повідомляти, що достроково перериває свій візит до Дубліну через загрозу масового обстрілу Російської Федерації. І тут дуже влучно, вибачте, це описав Олексій Голобуцький. Рахуємо. Летіти з Дубліна до Молдови десь 4 години. З Кишинева до Києва, якщо дуже швидко, то 6-7 годин автівкою. Ні, ну можна і на конях до Одеси, це теж варіант. Тобто десь о 9 ранку він буде особисто керувати збиттям ракет та дронів. Тепер я дійсно більше вірю у вірогідність президентських виборів восени цього року. То в мене залишається шоуменом, чи ми дійсно напередодні виборів, і тому логіка дій президента виправдовується саме таким. Я, до речі, при тому, що ми обидва проти виборів. Але дивіться, ну вони так наполегливо в це грають. І давайте відверто. Американці зараз говорять про одну і ту ж, скажімо, американські джерела, я скажу так. Американські джерела говорять, що Дмитрієв провіз цю ідею, а давайте ми проведемо вибори одночасно в Україні і в Росії 20 вересня. Буде такий класний сізфаєр, всі задоволені, Трамп скаже, що він переможець, погонить цей сигнал, всі розуміють, навіщо це треба, бо 3 листопада вибори в Штатах. Все супер, але там є декілька нюансів. Ну, по-перше, нюанс, що у нас вибори в 2 тури, у нас президентські, а у них в 1 в Держдуру. Пане Бориславе, стоп відразу. Я вам зараз нюанс до нюанса. Да, у нас президентський... Так, поясніть ви, я вимикаюсь. Ні, я просто що хотів сказати. Дивіться, так, оце ж ключовий момент. Там парламентські, у нас президентські. Президентські теоретично передбачають 2 тури. А давайте відштовхуватися від того, що план на Банковій 1 тур. Що будуть подавати ці вибори, як варіант, нам не можна розтягувати це в часі, давайте це зробимо швидко, тому що треба просто перепідтвердити, переобрати, так би мовити, президента, перепідтвердити легітимність, навіщо нам ці 2 тури, давайте зробимо в 1 тур. От така логіка. Мені здається, що важливий нюанс саме в цьому. А те, що цю ідею закинули росіяни, а тепер поширюють американці, да, це теж відома історія. Але бачите, на Банковій вона сподобалася. І звідси ми маємо оці заяви про зустрічі з Будановим, Залужним, ще якісь там речі і так далі. Я вам більше скажу, браження таке почалося дуже серйозне зараз в політичних колах. Тому що, да, про вибори раніше часто говорили, це були просто розмови, але зараз якось трошки все підпряглися. Тому що, виглядає так, що варіант чисто з президентськими виборами, він може якось працювати і бути реалізованим. При цьому ніхто правовий режим воєнного стану в Україні відміняти не збирається. Тобто нам хочуть запропонувати як варіант не вибори, а плебісцит. Тобто давайте ми на цьому плебісциті просто-напросто перепідтвердимо там діючого президента і так далі. Але отут є нюанс. Плебісцит можна організувати лише тоді, коли у діючого глави держави фактично немає конкурентів. Або є конкуренти там з рейтингом в межах статистичної похибки. А що робити з тим, що у твоїх конкурентів рейтинги зовсім інші? Це вже зовсім не та історія, на яку на Банковій, власне, розраховують. Тому нюанси нюансами, але план там є, ідея є, і вони дійсно думають про те, як би восени ці вибори провести і зробити це з мінімальними втратами для себе, і максимальними перспективами. Тому що ніхто навіть не збирається піднімати головне питання, яке за інших умов підняли би обов'язково. А як рахувати гіпотетичний наступний термін Зеленського? Повні 5 років чи той залишок, який залишається з врахуванням попереднього перебування на посаді через особливості правового режиму воєнного стану. Очевидно, що на Банковій хочуть повні 5 років, всі попередні роки якби не рахуються, тому що війна там і так далі. Але за інших обставин це точно було б звернення до Конституційного суду, і точно бо це був би предмет дуже серйозної дискусії в суспільстві, і ця дискусія або напрям цієї дискусії міг би не сильно сподобатися владі.
Знаєте, я вам скажу так, ви праві на 100%, але треба нашим глядачам трохи пояснити, що згідно закону України одна і та ж людина може 2 рази бути поспіль президентом України 2 строки по 5 років. Не більше. Це закон України. Так, так, 5 так. років. Тож сумарно 10. І тут треба, я вважаю, що треба нашій опозиції все ж таки подати до Конституційного суду запит. 50 депутатів повинні зібратися. Я сподіваюся, у нас є опозиція. Я сподіваюся, що вона існує не тільки в заявах, а й де-факто. Тому я чекаю, я от відверто це чекаю. І мені тут кажуть, так, наприклад, в Євросолідарності нема 45 голосів. А ще й голос, а ще й Батьківщина. Будь ласочка. Ті, хто не в опозиції, не в коаліції, ті в опозиції. Навіть ці представники за Майбах. Хоча вони 100% точно не будуть подавати. Не будуть, як думаєте? Ні, ну вони навряд чи будуть це робити. Я думаю, що голоси б, в тому-то і справа, що голоси б знайшлись. Ну, знайшлись. Я навіть знаю, що там є низка і депутатів від «Слуги народу», які би подали це, власне, теж би такі речі приєдналися. Там багато депутатів адекватних насправді є. Тобто ми не повинні всіх під одну гребінку, так би мовити, розчісувати. Тому що це питання державної ваги, це ж треба розуміти. Тут же ж проблема в тому, що в Конституції написано 2 терміни по 5 років і немає зірочки, там знизу посилання, що там за умови, там того. Але це залишає простір для трактування. Тому вони хочуть зараз це зробити, щоб не встигли подати. Розумієте? Тому що не буде Пане часу. Ігор, вибачте, я перебиваю вас, але ж ми розуміємо, що вони хочуть владу в ім'я влади. Ну це Україні не потрібно. Ну так. А що тут дивного? Ви кажете так, а що тут дивного? Влада, дивіться, влада для людей, для політиків, вона завжди важлива з 2 причин. Перша, людина хоче використати владу як інструмент, щось зробити. В тому числі для народу, в тому числі. Я відразу кажу, в першу чергу для себе, це зрозуміло, це нормально. Це, слухайте, ми ж дорослі люди, навіть в демократичній країні є якісь амбіції, але для країни. Але є інший тип людей, більш страшний, яким влада треба просто як самоціль. Влада заради влади. От мені здається, ми зараз говоримо про другий варіант. У нас, до речі, такі політики є і старої формації в парламенті, в різних там блоках, там імені там певних діячок, давайте так скажемо, лідерок, як правильно, з фемінітивами. Але і в принципі, от така зацикленість зараз на необхідності цього переобрання і так далі, це про владу як самоціль. Нам треба влада заради влади. А на питання, а навіщо вам влада, що ви з нею будете робити, я боюся, у багатьох відповіді не буде. Або буде відповідь, що просто не прийшлося відповідати за якісь інші речі, які були зроблені. Це важливий дуже момент, це треба рахувати. До речі, це може бути, але давайте реально казати. Ми зараз весь політикум обговорює цю історію з інформацією, яку розповсюджувала «Українська правда», про те, що була зустріч Залужного з Зеленським. Залужний почув від Зеленського вимогу не йти на вибори. Сказав йому, що будуть вибори, тоді піду. Зеленський сказав, що я хочу цієї осені провести вибори. Дай мені слово, що ти не підеш на вибори. Не знаю, я не можу це ані підтвердити, ані спростувати. Як мінімум, мене там не було. Але після цього доволі велика кількість говорячих голів Банкової почали казати, що це ж розкол в країні. До речі, в цій інформації теж була така теза, що це ж розколює країну. Я не можу зрозуміти, демократичні вибори колись розколювали країну. Мені здається, тут треба шукати іншого питання. Але чому Зеленський чекає від Залужного, що той його підтримає? Мені здається, питання навпаки. Якщо ми говоримо про потенційну підтримку на виборах, то, враховуючи тенденцію, високу довіру українців, суспільні настрої, правильним кроком було б саме Зеленському підтримати Залужного на наступних президентських виборах. Тим більше, що 67% українців, згідно з опитуванням КМІС, бажають заміни президента. Вибачте, але це майже 3/4 українців не хочуть бачити Зеленського. Я розумію, що Зеленський не хоче відповідати згідно закону України за порушення Конституції законів. Але вони не хочуть, ми не хочемо бачити Зеленського. І за умови, якщо Зеленський думає про країну, а не про власні інтереси, то це був би сильний державницький крок для збереження єдності суспільства, щоб він підтримав Залужного на виборах. І за умови, якщо він дійсно готовий поставити свої інтереси
нижче, ніж інтереси країни, а країни вище. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи от що відбувається, що це взагалі за оцей, ну це хвиля, просто хвиля інформаційна, і Зеленський взагалі піде на вибори? При всіх варіантах, які зараз? Ну, це цікаве питання. Я думаю, що однозначної відповіді на нього немає навіть на Банковій. Але тут суть така: дивіться, з одного боку, у Володимира Зеленського, звісно, є можливість зробити так, як він говорив у 2019 році. Він йде на один термін. Цей термін був довший ніж 5 років. З об'єктивних причин жодних претензій до Зеленського немає. Були успіхи, були там невдачі, та як у будь-якого в принципі президента, була найстрашніша війна, яка припала на його президентство. І давайте відверто, я думаю, що він президентом ще буде достатньо довгий період часу, тому що вибори не прослідковуються взагалі ніяк на горизонті. Тому для нього, звісно, сценарій, за яким він каже, там вже коли стане очевидним, що війна закінчується, ми можемо говорити про вибори. Коли він говорить про те, що я виконую свою передвиборчу обіцянку і на вибори не йду, він був би дуже непоганий. Для нього персонально. Тобто для нього це був би варіант війти в історію. Дійсно відійти, виконати взяті на себе зобов'язання, виконати обіцянку і мати такий красивий бекграунд з точки зору свого там позиціонування і так далі. Це один сценарій. Я, на жаль, більше вірю в другий сценарій, що президент Зеленський станом на сьогодні більше схиляється до того, що на вибори йому треба йти. І його до цього схиляють там оточення, як мінімум частина оточення. Коли був Єрмак в Офісі президента, я думаю, що ця позиція була взагалі 100%. Зараз вона трошки менше, але не набагато. Тому що останні там опитування, як писали в тому числі журналісти Української правди, але це об'єктивна реальність, я ж теж різні опитування бачу, в тому числі і ці, і закритого формату, вони показують, що да, у Зеленського з рейтингом все непогано. З рейтингом довіри, навіть там з рейтингом там в першому турі і так далі. А наскільки можна вірити цьому рейтингу? Я зараз все це поясню. Дивіться, от вони бачать таку картинку. Вони вважають, що ці рейтинги більш-менш релевантні, і я схильний до того, щоб погодитися з тими, хто вважає, що ці рейтинги, вони більш-менш релевантні. Але є один нюанс, який на Банковій не враховують. Вони релевантні до Володимира Зеленського, який в першу чергу є верховним головнокомандувачем України. Це факт. Да? От він виконує ці обов'язки достатньо непогано, як мінімум, по окремим там питанням, і це дає йому відповідний рейтинг. Але якщо ми починаємо говорити про вибори, вибори автоматично означають, що ми так чи інакше відміняємо правовий режим воєнного стану. Принаймні так записано в законах України і навіть в Конституції. І такої позиції дотримується, до речі, робоча група, яка сформована у Верховній Раді з колишніх і нинішніх народних депутатів, плюс експертів, плюс представників громадських організацій, які напрацьовують якраз ці повоєнні вибори, да, як вони повинні виглядати. Так от, всі вони говорять про те, що це повинно бути нормальна кампанія, мінімум 90 днів, а найкраще, щоб не раніше, ніж за 180 днів ці вибори відбулися, після того, як буде скасований правовий режим воєнного стану. І оці 90 або 180 днів президент України в першу чергу стає президентом України. Людиною, яка має великий вплив на Кабмін, це я м'яко так кажу, да? Людина, яка має монобільшість і має можливість впливати на монобільшість, людина, яка практично за все відповідає, тому що так побудували систему, починаючи з 19-го року, особливо після 22-го року. І рейтинги, які були релевантні Верховному головнокомандувачу, абсолютно не релевантні президенту і кандидату на посаду президента. І тоді ми будемо бачити зовсім іншу картинку. Саме через це оці розмови, що «а давайте вибори проведемо осінню», вони зараз активно на Печерських пагорбах циркулюють. Тому що тоді можна втримати Зеленського в статусі передусім Верховного головнокомандувача, пов'язати з певними успіхами на фронті і таким чином здобути перемогу, наприклад, на виборах. Єдине, що заважає, наявність сильних конкурентів. Давайте так скажемо. І що з ними робити, до сьогоднішнього дня влада так, в принципі, для себе і не визначила. Можливо. Єдине, що можу сказати, що ця істерія, вона відволікає від головного. Влада сконцентрована на переобранні, а ми в цей час втрачаємо Констаху,
Росіяни прориваються в Козачу Лопань, Харків під загрозою. Головком Сирський, до речі, каже про те, що є загроза з Брянщини рухатися на Чернігівщину у росіян. Ну і інше. А те, що відбувається в Херсоні, взагалі президент мовчить і нічого не каже. Тож, мені здається, не тим займається президент і Верховний Головнокомандувач. Але це знову ж підтверджує тільки одне, що коли людина займається особисто власними інтересами, вона забуває про державницькі. І це говорить багато про що. До речі, через обстріли енергетичних об'єктів сьогодні частина споживачів у Києві, Донецькій, Запорізькій, Харківській області тимчасово залишилися без електроенергії. А про це повідомило Міненерго. А в Києві внаслідок атаки РФ пошкоджено було енергооб'єкти ДТЕК. І частина киян була без світла. Скажи мені, будь ласка, це говорить про те, що захисту енергосистеми проти російських атак так і не побудовано? Вона ж там і гроші виділялися, і програми були, і все інше. Це ми так готуємось до зими, коли взимку росіяни гарантовано будуть бити по об'єктах. Це в голові влади, що війна закінчиться або вибори, і тому не будує? Ні, ну наскільки мені відомо, там будують, і в нас є дійсно різні там плани, гроші виділяються. Значну частину знов переклали, звісно, на органи місцевого самоврядування. Ну це очевидна історія. Вони самі крутяться. Зараз, до речі, дуже багато грантових програм. Тобто нам і західні країни допомагають, за що їм велика дяка в цьому плані. Те, що все ж таки є прильоти, ну це свідчення того, що в нас не вирішена головна проблема. Дивіться, ця проблема навіть не пов'язана з захистами. Врешті-решт, заради справедливості, треба сказати, що побудувати 100% захист можна тільки за пару років. Ну, це фактично треба всі ці об'єкти ховати під землю. Ну, там, теплові електростанції, я не знаю, там, електростанції, все це повинно бути під землею заховано, тому що якісь там саркофаги і так далі, вони, ну, може, від дрона захистять, але, наприклад, від там прямого попадання ракетою, ну, звісно, тут є питання, і не факт, що вони так зможуть спрацювати. Мені здається, ключова проблема тут в іншому. Питання навіть не в захисті, питання в тому, що ці плани стійкості передбачали в тому числі децентралізацію цих об'єктів. Да? Тобто ми настільки робимо децентралізовану генерацію, що навіть якщо росіяни кудись влучають, в цілому для системи це як, знаєте, укус ну, якогось там комарика, да? Тобто це не є якоюсь там супервеликою проблемою. Оцим, наскільки мені відомо, зараз виникли певні труднощі. І, до речі, ви таки не смійтеся, ну це просто буде сміх крізь сльози. Ці труднощі виникли через те, що в нас до сих пір навіть нормативна база не приведена до відповідності правового режиму воєнного стану. Я особисто знаю випадки, коли представники якихось там закритих товариств, де там будинки є і так далі, да, кажуть, що ми самі все зробимо, ми все назбирали, ми можемо альтернативне джерело побудувати, паралельно підключитися там до центрального, да, але от і так далі. А їм просто кажуть, що не можна, тому що нема законодавства. Як це може бути на 5-й рік війни? В мене в першу чергу, до речі, питання тут буде не до Верховної Ради. Я знаю, що в нас модно критикувати депутатів, але в першу чергу це питання до Кабміну. Тому що Кабмін повинен був подати ці законопроекти, а депутати повинні були проголосувати. Так от, плани стійкості розробили, але як їх впроваджувати на ділі, як їх впроваджувати на практиці, до сих пір це залишається великою загадкою. Тому є прильоти через наявність цієї централізованої системи, і очевидно, що її поки близько не захистили так, як планували. Ну, єдине, що знов-таки зазначу, там план ледь не до жовтня місяця розрахований, але ми втомилися вже просто вірити цим обіцянкам. І знаєте, коли там воно один раз відбувається, зрозуміло, 2 рази, коли вже 3, 4, 5, можна вже зрозуміти, що якщо ці покидьки просто знають, де знаходиться ця станція, що б ти там не робив, вони все одно будуть туди лупити. А ми, на жаль, не можемо собі дозволити поставити Петріот у кожної станції. На жаль, да? Ми б хотіли це зробити. То, може, треба шукати якийсь альтернативний сценарій, але альтернативний сценарій, знаєте, в чому ще ж проблема? Він вимагає присутності нових гравців на ринку, які прийдуть, конкуренція, менші ціни, ще якісь речі, а в нас же ж багато чого монополізовано. Про це ж ніхто не говорить, про це мовчать, але це є. Це факт фактично. Тому тут питання до влади є, да. Навіть не з точки зору підготовки до зими. Слухайте, в нас от зараз вже скільки там, 4-5 днів дуже велика спека. Мені страшно уявити, що буде, якщо вона буде ще там 2 тижні, наприклад, такою. До чого це призведе?
Ну, навіть без ударів російських, тому що, ну, очевидно, що певне ж там блоки стануть на ремонт атомні, ще якісь моменти і так далі. Але, ну, у нас президент там чи уряд заклопотані іншими якимись питаннями. Нещодавно ділили гроші на проект «1000 весна». Важливе, безумовно. Питань немає. Ні, питань нема. Культура – це дуже потрібно. Я погоджуюся з Вінстоном Черчиллем, який сказав, що навіщо ж ми тоді будемо воювати, якщо ми не будемо... Я тільки за. Але я просто кажу про іноді, що ну, ці пріоритети явно є схибленими. Ну, вони не такими є. Давайте спочатку одне вирішимо, а потім інше. Бо ті ж британці, вони якби на другий великий рік Великої війни вони забезпечили майже все населення бомбосховищами. Питання там до якості, звісно, було, але вони це зробили. Ну, це теж факт, да? Коли вся країна в цих бомбосховищах сиділа. Що в нас з бомбосховищами? Ну, ми, на жаль, бачимо після кожного великого обстрілу не тільки Києва, на жаль, і інших міст України. На жаль, і більше того, доволі велика кількість будівельників намагається зараз оформити документи заднім числом для того, щоб не будувати бомбосховища по нових умовах. І за грошенята їм це вдається. Це доволі показує гарно, наскільки влада орієнтується і на що. А з приводу енергетики я говорив з декількома людьми, і вони мені кажуть, що, на жаль, ситуація не дуже добра, і всі сподіваються тільки на одне, що до зими війна закінчиться. Я кажу, це марні сподівання. Марні. Взимку будуть атаки. Треба займатися децентралізацією, треба ставити малі котельні, треба газотурбинні станції ставити. Ви що, не розумієте? Ми розуміємо, але там, і показують наверх, сподіваються, що війна закінчиться. Як Слухайте, кожного року. А ми ж бачили вже Кабінет міністрів, який там попередній раз подав план бюджет, по якому війна повинна була закінчитися до кінця минулого року. А Ні, потім вересні, останній квартал. А потім вони прийшли в Верховну Раду і кажуть, у нас грошей на військових немає. Це генії, ну слухайте, це генії, ну що тут ще можна сказати? Вони зараз, до речі, запустили отже ж першу реформу мобілізації, да, оцю. Окей, все супер, все правильно. Я тільки за, щоб ми всі підтримуємо ідею, щоб наші військові отримували гідну зарплату. Але це потребує 150 мільярдів гривень в середньому. Ну, я бачив, що там депутати рахували в парламенті, там Разумков, здається, про це говорив і інші. 150 мільярдів гривень. Що робить влада? 40 мільярдів забирає від Міноборони і запускає в резервний фонд. Ну як таке можна робити? Ну, слухайте, це ж з резервного фонду на єбачки ще 800 єбачки, слухайте, мене от бачите, от показую смартфон, да, я вже задовбався, вибачте за такі слова. Мені постійно банк, я приватом користуюсь, да, там давно вже, в принципі, задоволений, але він мені постійно просилає повідомлення: ой, ви не користуєтеся національним кешбеком. Да відчепіться ви від мене, я не хочу їм користуватися. Можу показати те ж саме, плюс вам ваш вік дозволяє скористатися скринінгом. Мені не потрібно, я не буду за бюджетні гроші. Більше того, я не беру гроші з бюджету. Краще ті гроші витрачати на оборону. Але вони так наполегливо розкидають, щоб отримати. Бачите, ми даємо грошенята, от підтримайте нас голосами на виборах. Цинічно, зухвало і абсолютно, просто абсолютно дурна ідея. Але дивіться, у нас відбувається цікавий момент. От про що хочу поговорити. Кабмін поновив правила бронювання. Вперше за декілька років. Підвищено мінімальний порог зарплати для критично важливих підприємств. 26 тисяч гривень. Для фронтових територій 21 тисяча гривень. Це приблизна зарплатня должна бути десь під 40 тисяч гривень в Києві, наприклад, щоб тебе забронювали. Переглянуто галузеві та регіональні критерії критичності підприємства. Тож, можливо, що розплідники вірблюдів, пересувні цирки та ще деякі дивні підприємства випадуть з переліку бронювання. Хоча мені кажуть, що якраз вони залишаться, бо це така годівничка, що ніхто не відмовиться від неї. Так от в мене пишуть, що компанії доведеться заново підтвердити відповідність. І оце найцікавіше. Тому що, як би сказати, маркери відповідності можуть змінюватися в процесі. Да. То це спроба якось систематизувати процес чи намагання обілічувати бізнес ще раз? Бо я поговорив з бізнесом, я вам чесно скажу, пане Ігоре, я не почув. Я відверто кажу, 4 великих підприємства, 4 дрібних підприємства і одне, скажімо,
місто образуюче підприємство. Жодна людина не сказала мені, що це якби на користь піде все інше. Всі кажуть, та це ж будуть намагатися доїти гроші. Ми ж розуміємо. Хочеш, ну занеси. Чи може вони просто всі такі песимісти? Може вони просто нічого не розуміють? І навпаки треба дивитися на це? Дивіться, ця історія з бронюванням, вона з одного боку, ну треба дійсно там якось оновлювати правила, їх переглядати. Тут складно сперечатися, тому що ну в нас же ж якби ситуація змінюється правильно, там ще якісь є моменти і так далі. Окей, але тоді повинні бути чіткі правила, тоді повинні бути зрозумілі правила, і тоді правила повинні бути одні для всіх. Тому що от я постійно дивлюся, наприклад, оновлені правила для бронювання, але в нас же є ще відсрочки, наприклад, да? Тобто треба ж дивитися тоді правила, пов'язані з відсрочками, тому що є багато публічних кейсів, коли там люди, наприклад, навіть демобілізуються зі Збройних сил України по якимось ну дуже дивним причинам, що викликає потім ну не роздратування, а просто гнів у інших військових, які кажуть, ну що так можна було, ну навіщо ви такою дурнею займаєтеся? Ви фактично дискредитуєте саму ідею цих відстрочок, там бронювання і так далі. Але от з бронюванням, мені здається, все дуже просто. Дивіться, влада, по суті, рухається в бік так званого економічного бронювання. Пам'ятаєте, була така дискусія, ще на початку навіть війни, до речі, тоді багато хто її не сприймав, я скажу відверто, я тоді теж достатньо скептично до неї ставився, саме на той момент, але ну з плином часу може ж позиція мінятися, тому що ситуація змінюється. Так от, влада фактично визнає, що ідея з економічним бронюванням, ну щоб типу платили більше, вона ну може бути достатньо дієвою в тих умовах, в яких ми знаходимося. Тим більше, якщо Міністерство оборони робить ставку на збільшення контрактів, на там найм іноземців і так далі. Але влада, з іншого боку, боїться назвати речі своїми іменами. І тому вони вигадують отаку, знаєте, історію. Підтвердити критичність, відповідність критичності, збільшити там до 26 тисяч, розширити кількість працівників, робітників, показати вищий дохід і так далі. Це ж для чого робиться? Для того, щоб платили більше податків. І фактично, ну, це таке, знаєте, лайт-версія економічного бронювання. Але дійсно спеціально залишають шпаринки для того, що ледь не кожне підприємство можна було взяти, вибачте, за одне місце і потім почати з нього доїти кошти. Там, до речі, одна радниця Офісу президента, я так до сих пір не зрозумів взагалі, що таке, таке поняття, як радник чи радниця Офісу. Це будинку, ну, де знаходиться ця структура, чи вона всім повинна, чи він повинен всім радити, хто в офісі працює. Ну, тобто підходить якийсь там представник якогось департаменту, каже, ну дайте мені пораду з такого питання. Але тим не менше, якась одна радниця написала, що треба забирати бронь і критичність тих підприємств, де не дотримуються, наприклад, хвилини мовчання. А для цього треба туди запускати перевдягнутих співробітників ТЦК, чи, здається, навіть СБУ. Ну, по-перше, сама по собі ідея виглядає трешово, значить, люди повинні займатися будуть такими речами, ходити щось там перевіряти і так далі. Ну, хоча я прекрасно розумію, що хвилина мовчання – це дуже важлива історія, але наскільки мені відомо, воно дотримується в усіх абсолютно установах, причому як приватного, так і неприватного характеру. От я викладаю в університеті, у нас це ну, така річ абсолютна, яка була ще до того, як це, як то кажуть, стало мейнстримом, да, і це почали запроваджувати вже там офіційно на якомусь рівні. У нас всі прекрасно це знають і відповідним чином на це реагують. Тому я до чого веду, що от навіть такі з'являються думки, тому що вже не знають до чого причепитися. Їм треба якось з одного боку зменшувати це бронювання, з іншого боку вони розуміють, що цього не можна робити, тому що економіка не буде працювати. Ну давайте відверто. Я розумію цю тезу, я просто ви зрозумієте, чому я так кажу, мені морально складно це казати, я не військовослужбовець, ну тобто я не є в армії, да? І я навіть не вважаю іноді, що в мене права немає про такі речі, можливо, говорити, але треба зрозуміти іншу річ. Чисто економічно, ну не може 5 чи 6 мільйонів людей бути в армії, тому що ця армія просто не буде мати забезпечення. Зрозуміло, що інші якісь там люди повинні працювати. І от влада замість того, щоб чітко сказати, окей, давайте ми встановимо чіткі правила додаткової якоїсь плати там за кількість заброньованих, ну економічне бронювання, да, це десь частина населення це сприйме не позитивно.
Ну, очевидно, скажуть, що це несправедливо, там нечесно, але ми до цього фактично йдемо. Ви ж все робите для цього. Вони залишають отакий інструмент шпаринками, тому що частину цих коштів будуть вимагати, щоб їм клали в кишеню. А ми ж такі випадки знаємо. Слухайте, в нас ледь не кожен день викривають людей, які приходять і кажуть: ти мені там, ну там не двушечка, до речі. Ну я не знаю, двушечка це ж явно було не 2000, да, не на 2 мільйони, але тим не менше. Кажуть, ти мені двушечку чи п'ятірочку, будь ласка, в кишеньку там поклади, і тоді в тебе там на 3 місяці з бронюванням буде все окей. Я навіть знаю історії, коли приходять і кажуть, абонемент будете оформлювати? Абонемент це називається, на секундочку, абонемент. Тобто кожен місяць там 300 євро, навіть не доларів, 300 євро за робітника, який офіційно заброньований, який працює на критичному підприємстві. Ну ти ж не хочеш мати проблем. І це роблять окремі представники влади. От, приходять і так от кажуть. Тому оця історія з переглядом, я боюся, нею позловживають. Позловживають в тому числі у владі, але будуть хто зловживати? Ті, хто наближений до цієї історії, ті, хто за це бронювання відповідає. Навіть нема чого додати, скажу відверто. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, до речі, дійсно, як вважаєте, це схема чи це намагання провести якісь потрібні країні зміни. До речі, я нещодавно задумався і хотів би, щоб, це треба провести окремий ефір, але щоб глядачі написали, які закони, які влада прийняла з 22-го року, пішли на користь суспільства. Мені цікаво, тому що я закони, до речі, такі знаю. Я відверто кажу, я їх знаю. Але мені цікаво, як це оцінять зараз глядачі, і що вони побачать з цього. Є чи немає? Тому що інколи ми не бачимо речей, які лежать на поверхні. При всьому цьому пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди ви закинули доля, де ви чекаєте, або наближаєте перемогу. Це важливо, я дякую вам за це. Пане Ігоре, до речі, в описі цього відео ще є посилання на канал пана Ігоря, тому заходьте в опис цього відео, тицяйте на посилання. Це канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика». Підписуйтесь і будете знати більше. Після 7 жовтня 2023 року Ізраїль створив таємний підрозділ з однією місією – знайти кожного, хто вбивав, крадав і грабував. Ті, хто тримав заручників підвалів, ті, хто скоїв злочини, ті, хто наводив на цілі, ті, хто давав інформацію, всіх. Їх ідентифікували, потім треба було або затримати, або ліквідувати. Підрозділ називається НІЛІ, абревіатура від біблійної фрази «Вічний Ізраїль не збреше», це на івріті. Він створений одночасно Мосадом і Шин-Бет. Його створили в перші дні після тої різанини 7 жовтня. Вже відомо, що там декілька тисяч цілей, і вже відомо, що половини вже майже немає. Вони виконали своє завдання. Чи не прийшов час створити подібний підрозділ в Україні? Чи при цій владі він буде займатися переслідуванням опозиції, а не пошуком і покаранням ворогів України? І якщо він буде створений, то кому він буде підпорядкований? Бо я говорив з деякими людьми, вони кажуть, вони виконують завдання, знаючи, що їх держава ніколи не зрадить. І вони знають, що вони підпорядковуються уряду, який теж не буде називати їх, хто вони, що вони. І головне, що ця історія, вона працює. Хіба в Україні таке не може спрацювати? Чи, на жаль, у нас буде знову як ДБР, чи якісь інші структури, які будуть повністю кишенькові офіси і виконувати геть інші завдання? Я, до речі, ще додам, що в Ізраїлі настільки це продумано, що там рішення про подібні операції і згоду на ці операції дає ще додатково головний раввін. Щоб у людей навіть сумнівів з релігійної точки зору не було. До речі, він не завжди дає дозвіли. Так, я про це. Там питання, кого ліквідовувати, кого притягати, так би мовити, до відповідальності. Переважно так, але він знаходить для людей і моральну аргументацію. Це прекрасна історія, насправді, дуже важлива історія, яка показує, що це не просто, якась там позасудова чи інша тема. Да? Це серйозний дуже підхід і так далі. Я думаю так, що в Україні, по-перше, такий підрозділ, очевидно, вже треба створювати, і це дуже важлива тема. На превеликий жаль,
жаль, ми будемо після війни мати величезну кількість покидьків російських, які і не тільки російських, але переважно російських, які уникнуть покарання, будуть жити на території Росії, можливо, навіть висувати носа в якісь там, знаєте, країни, може навіть європейські, може навіть і таке бути. І не всіх ми, далеко не всіх, зможемо дістати по якійсь там екстрадиції, чи ще по якимось там речам. Знов-таки, на превеликий жаль. Тому що це марудна робота, цією роботою треба займатися в тому числі Офісу Генерального прокурора. Ми знаємо, що іноді Генеральний прокурор займається якимись іншими речами, замість того, щоб просто доказову базу на всіх цих покидьків збирати. Тому орган такий, спецпідрозділ, там не знаю, як він буде називатися, очевидно, Україні потрібен. Другий момент. Частково ці функції вже виконували наші певні служби, які є в Україні. Ви їх всі прекрасно знаєте, вони там всі по 3 літери мають в своїй абревіатурі, як правило. Вони робили це надзвичайно ефективно, ефектно, але очевидно, що вони потребують або додаткового фінансування, або розширення, або якоїсь там деталізації і так далі. І отут найголовніше. Кому вони повинні підкорятися? Я вважаю, що вони повинні підкорятися в першу чергу військовому саме керівництву, щоб воно приймало такі рішення. І очевидно, що діяльність таких служб повинна бути прописана таким чином, щоб вони не могли взагалі мати якесь відношення до власне громадян України, тільки за однієї умови, якщо не доведений там судово вже факт співпраці цих громадян, наприклад, з Росією, якась там колабораційна діяльність. Всі інші моменти, опозиція там і так далі, це повинно бути табу. Очевидно, що їх не можна використовувати для якихось там внутрішніх зведень там рахунків і так далі. Я, до речі, хочу нагадати, що в Ізраїлі колись один раз таку спробу зробили, там Мосад використати для такої дещо політизованої історії. Це закінчилося відразу і дуже погано для тих, хто виступив ініціатором цієї, скажімо так, ідеї. Тому в нас повинна бути подібна схема. В нас, дивіться, ми маємо приклад. Ми можемо його взяти, допрацювати і, власне, використати на практиці, надати повноваження, надати ресурси, вивести абсолютно з контексту внутрішньої політики і створити підрозділ, який буде просто притягати до відповідальності всіх тих, хто здійснював військові злочини. Але з чітким визначенням, що і як вони повинні робити. Це дуже важливий момент. Я думаю, до речі, через оці чіткі визначення в нас до сих пір не доведена до логічного завершення там реформа СБУ або ще якісь певні речі, що потребує згоди парламенту. Тому що, дивіться, наші служби діють чудово, вони класно виконують свою роботу з точки зору протидії зовнішньому ворогу, але все одно час від часу виникає спокуса їх втягнути в внутрішні розбірки. От, на жаль, це треба обрізати. Обрізати на рівні в тому числі парламенту. Але ми ж знаємо, що там ще за Єрмака була дома команда не рухати просто цю реформу, і її взяли якби на стоп. І вона на стопі перебуває до сьогоднішнього дня. Тому якщо говорити про спецпідрозділ, треба відразу чітко це прописати, проголосувати, дати можливість цивільного або парламентського контролю, власне, там над діяльністю, і точно не зав'язувати це на одній людині. Точно не зав'язувати, бо всі люблять фразу відправляйте хлопчиків, всі люблять цю фразу, Голди Меїр. Але ніхто не знає, чи вона регламентована. Але ніхто не знає, скільки людей до цієї фрази поставили свої підписи, поставили своє погодження, в тому числі і Равин, якого я згадував, там верховний, чи головний, як він там, я не знаю. Головний, да. Вони поставили ці підписи, і Голда Меїр, як прем'єр-міністр, вона просто фіналізувала цю історію. Вона не була єдиною людиною, яка сказала це зробити, тому що в неї був цілий список погоджених речей. В нас, знаєте, оце спрощення дуже владі люблять. Дуже люблять. А давайте там, що там, навіщо якісь обговорення, навіщо якісь дискусії? Там одне рішення, друге, третє, п'яте, десяте, війна все спише. Ні, війна не списує, навіть якщо ти дієш абсолютно на боці справедливості, тому що ти просто таким чином людей підставляєш. По суті, бо цих людей визнають потім як військовослужбовців країни і намагаються притягнути до якоїсь відповідальності. До речі, що зараз відбувається в Німеччині, на секундочку. Проти нашого громадянина висувають звинувачення в підриві північного цього потоку, але кажуть, що він діяв не сам, а як військовослужбовець. Мені просто, я чому це згадав, от вже в кінець нашої розмови, я не бачу до сих пір, вже 3 дні про це говорять, я не бачу жодної реакції. Держави. Я не бачу позицію МЗС.
Там повинен же бути наш консул, посол, повинна бути безліч заяв, що це якісь дикі репресії, переслідування, ідіотизм і так далі. Віддайте нам цю людину, що це взагалі за розмови якісь, який тероризм, який він був військовослужбовцем, негайно його поверніть, да, там це російське ПСО і так далі, і так далі. 3 дні тиша. Ну як таке може бути? А я можу сказати, пам'ятаєте історію з Віталієм Марківим? Коли Ну, в Італії його засудили, вся країна тоді піднялася і його доставали. Пам'ятаєте цю історію? До речі, тоді треба віддати належне. От там люблять критикувати, але міністр внутрішніх справ вважав це своєю ключовою справою. І Міністерство внутрішніх справ, Аваков тоді був, да, одіозний, не одіозний, але воно відстоювало цю позицію, їздили, говорили, наймали адвокатів, але в результаті ж повернули. Так от, до чого я це кажу? Я говорив знову з німцями. Ну, мені легко спілкуватися, всюди є знайомі, які можу поговорити. Вони кажуть, що ви чому не реагуєте? Тому що, може, звідти йде інформація. Я кажу, да ну ладно. Ну, от буває, подумайте про це. Я кажу, ну дякую за інформацію. І тепер я думаю, може ви і праві. І тому може і мовчить сьогодні уряд, але ця ситуацію не виправляє, бо це тільки погіршить для нас. Я розумію, Так. кого хочуть атакувати цим. Я добре розумію. Ми все розуміємо, Але- да, прекрасно розуміємо, Да. але це не громадянин Шкода для України. України буде неймовірна. Да, це ж ми не говоримо про людину, ми не говоримо про громадянина, ми говоримо про людей, які займали посади, які захищали, представляли країну. Всі політичні моменти треба відкласти, треба витягнути цього нашого військовослужбовця, тому що це ідіотизм. І взагалі такі теми не піднімати, тому що є ворог, а давати можливість ворогу цим користуватися, ну це ж повний ідіотизм. У 2017 році один із керівників Масаду приїжджав в Київ і зустрічався з депутатами Верховної Ради. Була закрита зустріч. Ну, це факт відомий, але найголовніше, що для мене я виніс тоді, що він сказав. Мосад може зробити все, що завгодно. Але якщо це прописано в протоколі і в дозволах. Все. Тільки згідно протоколу. Ми Так. можемо робити все, але за межами цих протоколів ми не можемо нічого зробити. Я говорю, я тебе запитав, протокол виписується під кожну окрему операцію? Ні. Протоколи загальні для всіх. Так. Вони використовують. І оце найважливіше. Я думаю, що це якраз той варіант, який ми повинні запам'ятати і використовувати. Пане Ігорю, хочу подякувати вам за сьогоднішнє спілкування, за сьогоднішній ефір і до нових зустрічей, як завжди. Па-па. Дякую. Друзі, дякую вам, що дивилися цей ефір. Сподіваюся, що ви отримали багато інформації. Далі працюйте з нею. Використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати, ви зможете зрозуміти, куди рухається країна, хто її рухає, куди, навіщо, як мінімізувати негатив, який сьогодні відбувається, і отримати максимальний позитив, як для держави, так і для суспільства. А головне, не забувайте підтримувати ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді все буде Україна. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.